До війни на цій агрофірмі неподалік Харкова все було зроблено за останнім словом техніки. Інтелектуальний корівник, у якому тваринам вмикали світло різного кольору, щоб краще доїлися. Воно то червоним світиться, то денне освітлення, то там помаранчеве, все, весь час різне, в 2 години ночі їдеш, червоне світиться, вентилятори включалися, в залежності з якої сторони вітер дує, яка вологість, інтенсивність вітру, штори піднімались, опускалися. Та коров'ячий рай за одну мить перетворився на пекло. Спершу були щільні обстріли. Працівники не могли заїхати на ферму і елементарно погодувати худобу. Вони не були в приміщеннях, вони були на дворі. У нас поля, кормова база по кругу посіяна. Вони там їли, а в ставках пили воду. Вони були самі по собі. Коли до села зайшли російські військові, то поставили свої танки і гармати прямо в хліви до корів і звідти обстрілювали Харків. Ось дивіться, це просто танк не вписався, він його просто зламив. От заїжджало так, від краю до краю стояли танки, оця вся важка їхня техніка. Вони прямо з сараю в сторону Харкова стріляли. Нелегко було і працівникам ферми. Їх окупанти змушували допомагати їм. Каже, треба трактор, там, бліндаж рити, треба корову зарізати, м'ясо, треба те. Кажу, добре, а сам за свої, за речі. А все майно ферми розікрали. Покрали все, що могли. От що вони нам оставили. Подивіться надписи. Как бы все, как бы носили, здесь стоял компьютер, здесь ребята работали, вели учет, стол был, принтер. Здесь все было забито инструментами, пусто, ничего нет. Навіть після звільнення села ферму сильно обстрілювали. Фронт був за 5 кілометрів, тож працівники сюди змогли повернутися тільки після контрнаступу ЗСУ. З 4-тисячного стада, які давали на добу 40 тонн молока, лишилося приблизно 700 голів. 2 тисячі корів загинули. Де-не-де туші розстріляних тварин і досі лежать в стайнях поруч із уламками ракет. Від поранень і хвороб корови гинуть і зараз. Наші врачі, ветеринари, не змогли наглядати тварин, не проводились вакцинації планові. Тварин все, як і в людей. Їй треба і від туберкульоза, і від лейкоза проколотна. І не було можливості. В кожній тварині можуть бути осколки від снарядів. І це теж може бути причина гибелі вже через деякий час. Хірургічну операцію, як ми її зробимо? Тварини досі жахаються від вибухів, що лунають здалеку. Та все ж життя перемагає. Моя дівчинка, да? Моя хороша. Мамка нам дає молозиво, все хорошо ми робимо. Да? Ми назвали Зірка. Вон її мама стоїть, вот вона чорненька. Все хорошо, п'ємо молоко. Тваринники кажуть, ферму відновлять. Щоправда, її доведеться повністю знести і створити коров'ячий рай наново. Світлана Шокера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».